Діма, ти чого? Всі нові фільми та серіали про супергероїку – суцільний шлак. Привіт, кінокоти! Ви на каналі Work Yes Film, з вами Діма Карлаш, а у нас на огляді проєкт, який сміливо можна назвати кандидатом на кращий серіал осені. Це спін-офф Хлопаків під назвою Gen V або ж Покоління V. Чи давно ви бачили серіал, в пілотній серії якого сталося вбивство місячними? Так, вам не почулось, місячними. Ну а далі повний коктейль. Тут вам і крихітна супергероїня-дюймовочка, що робить хенджоб, супергерой-трансгендер, і це лише перша серія. От і ми такого давно не бачили. Отже, в цьому ролику ми розберемо формулу успіху цього серіалу, яка складається з правильного підходу до спін-офів, якісної загадки та повісточки, яка справді працює. Отже, влаштовуйтесь зручніше, лайкніть, поки не забули, і поїхали. Gen V – це супергеройський серіал, розроблений Крейгом Розенбергом, Еваном Голдбергом і Еріком Кріпке. Його першоджерелом є серія коміксів Гарта Енніса та Деріка Робертса. Події розвиваються у всесвіті серіалу «Хлопаки», яких вийшло вже аж 3 сезони, і всі вони були неймовірно успішними, кожен буквально ліпше попереднього. Але для тих, хто з вас не знайомий зі світом «Хлопаків», попереджаю, це не сімейне шоу. Тут повний набір з насильства, крові, сексу та матюків, тому не кажіть, що ми не попереджали, це точно не фемілі-френдлі шоу. М'ясо, матюк. Убійства і голий сіськи. Gen V розповідає про молодих супергероїв, які навчаються в університеті Годолкіна, своєрідному аналогу Кембриджу чи Єлю цього світу, а його спонсором виступає корпорація Watt. Університет є місцем, де супергерої навчаються керувати своїми здібностями. І хоч ми бачили подібний концепт в «Людях X» чи «Umbrella Academy», те, що Gen V показує це все дуже брутально та розкуто, робить серіал тим ще видовищем. До речі, тут буквально є факультет, на якому їх вчать акторські майстерності. Хоч це, звісно, і не факультет тіктоку Поплавського. Перше в Україні і світі відкриваємо факультет тікток. Ну і також важливо, ці студенти – це, по суті, перше покоління дітей, яке знає, що суперсили – це не дар чи боже проведіння, а препарат, який їх добренькі батьки давали своїм діткам. В центрі ж сюжету Марі Мороу, батьки якої якраз таки і стали жертвами своєї манії за величу супергероїв, коли сили Марі зрештою пробудились і все полетіло шкереберть. Чесно скажу, я не очікував, що початок цього серіалу змусить мене пережити ті ж емоції, що і початок оригінальних «Хлопаків», але це було дуже і дуже близько. Для тих, хто не бачив, ось тут ми з Жекою вже розбирали приклади вдалих спін-офів. Обов'язково подивіться після цього відео. Так от, Gen V сміливо поповнить цю колекцію. Причина проста – бери те, що працює, але не повторюйся. Нікому не цікаво повторно слухати вже розказану історію. Автори чітко розуміють, в чому фішка їх продукту. Це сатира над сучасним капіталістичним суспільством, над засиллям супергероїки в попкультурі, над намаганням всіляко уникати гострих чи незручних тем. Gen V, як і The Boys, нікому не намагається догодити і навіть не планував зраджувати своїм канонам. Це такий же бомбезний коктейль, в якому в одній серії знаходиться місце як з складнощам відносин батьків і дітей, так і підірваним піструнам. Бляха! Стій! Припини, тупе стерво! І мені здається, що ось ця іронія над сучасністю – це те, що робить серіал релевантним. Проблема сучасних Marvel, DC і частково Sony в тому, що часи супергероїки на серйозних щах пройшли. Сьогодні їм важко навіть підступитись до рівня фінальних частин месників чи багатостраждальної Ліги справедливості Зака Снайдера. І єдиний, хто хоч якось лишається на плаву – це Спайдермен і його Спайдерверс, який виїздить лише на тому, що не боїться експериментувати, як у конвенційній супергероїці, так і проводить справжню революцію у жанрі анімації. Та ще бляха і ігри дуже вдалі клепає. Майлз, це крейзі! Але повернемось до наших студентиків. Worldbuilding тут вражає. Наприклад, чи знали ви, що персонаж головної героїні Марі нам заявили ще в 3-му сезоні «Хлопаків»? Подивіться самі. Чудові новини.
Тут є кілька варіантів, що можуть вам сподобатися. А ще тут для вас є вже знайомі персонажі, як от Ешлі чи Камео Солдатика. І я, до речі, окремо відзначу рознос, який влаштували Солдатику. Дівчатка, які сохли по Дженсену Еклзу, знайте. На жаль, ваш кумир зашкварився участю у підготовці промо-матеріалів до руснявої гри Atomic Hearts. І здається, що автори Gen V просто вирішили його потролити за це у його камео у ролі уявного друга Кейт в шостому епізоді. Пішов нахрін, ти взагалі руснявий агент. Я дам вам одну найголовнішу пораду. Тут... Дідько. Ось що стається, коли братаєшся з руснею. Ну а під кінець сезону сюжет взагалі органічно вплітається у події, які ми вже знаємо з кінцівки третього сезону Хлопаків. При тому, що паралелі з соціально-політичними подіями щитуються на ура. Ти нас не контролюєш! Ти нас не контролюєш! Це не про контроль. Ні-ні-ні, все гаразд. Люди віддані своїй справі, і я теж. Гей, ану йди сюди! Ти нас не контролюєш! Це все дуже і дуже круто. Адже дозволяє відчути, що серіал – це не фікція, назад для монетизації, а просто органічне продовження оригінальної історії. Тому нам показують інші сторони вже знайомого світу. І роблять це по всім канонам драматургії, адже тут і динамічна зав'язка з загадковою смертю одного з персонажів, який здавався ключовим, і якісна детективна лінія з так званим лісом, себто таємною лабораторією під університетом, які проводять досліди над супергероями. Ну і звісно, потужні конфлікти між персонажами, кожен з яких має свою мотивацію та унікальні проблеми. Але головним откровенням для мене було те, як автори змогли зробити соціально важливі теми органічною частиною сюжету. До прикладу, візьмемо Sex Education, свіжий огляд якого нещодавно був у нас на каналі. Якраз щодо останнього сезону ми жалілись на те, що просто озвучувати соціальну проблематику недостатньо для якісної історії. Для цього треба працювати над змістом і вплітати це у драматургію, і Gen V робить це постійно. У нас є Джордан. Вона, а точніше він, коротше, вони дуже витривалі та сильні, але головна їх особливість – це небінарність. Джордан і Рубі стануть колись чоловіком і дружиною. А куди вона поділась, Джордане? Ну, татку, ми разом приміряли сукні на випускний. Так, цей супергерой може змінювати свою стать в будь-який момент часу. Ну і що, спитаєте ви? Так і нічого, це просто є характеристикою персонажа, але сюжет показує, чому це і є проблема. Ось ми розуміємо, що небінарний супергерой ніколи не стане номером один рейтингу універу, тому що такого героя не продаси населенню Техасу, і це правда. А ось ми бачимо батька Джордан, який в дусі консервативних татусів східних азійських країн завжди мріяв про сина. І тому завжди хотів, щоб його дитина лишалась в тілі хлопчика. Я не хлопчик, тату. Не весь час. І мені шкода, що ти це ненавидиш. Але ти мій хлопчик. Ти мій первісток. І ось так просто, у два ходи, ми бачимо реальні проблеми персонажа, які спонукають його до боротьби та дій, що є рушієм сюжету, змушує персонажа проходити арку і приймати свою небінарну ідентичність. І ми йому в цьому співпереживаємо, тому що нам не просто кажуть про те, що ми маємо переживати, а роблять це завдяки історії. Інший приклад – Емма, суперсила якої – це ригання. Це що виходить? На тій тусі в 10 класі я був супергерой? Ну, а якщо серйозно, її суперсила – це зміна розміру свого тіла в залежності від вмісту її шлунку. І автори через цю здібність показують, як гіперопіка та контроль матері над її тілом та зовнішністю граничили із здоровим глуздом і заганяли нещасну дівчину до булімії та депресії. Я боюся порушити ту грань між любов'ю та гіперопікою до своїх дітей. А, не бійтеся, ви вже її порушили. Ось вам і якісний сторітелінг, який не намагається всидіти на двох стільцях і не дай Боже зробити негативного персонажа. До речі, про суперсилу як у Еми. Ви можете допомогти нашій чашці вирости. Підтримайте нас разовим платежем чи підпискою на Buy Me a Coffee та інших зручних для вас платформах, щоб ми могли робити для вас ще більше контенту, а ваш нік красувався на цій чашці. Всі посилання під відео. Коротше, друзі, я в захваті. Давно серіали мене так не радували. Історія робоча, така ж захоплююча та видовищна, як Хлопаки. Тут все ще вдосталь крутих бійок і фантастичне використання спеціальних ефектів. Отже, друзі, надія на вдалі супергеройські проєкти ще є. І сподіваюсь, студії відчувають цей запит на реалізм, приземленість, менше ідеалізованості та пафосу. Всесвіт Хлопаків задає тренд, і мені за ним дуже цікаво спостерігати. Ну і хто б сумнівався, Amazon уже замовив продовження цього банкету.
Це круто ще й по тій причині, що вони вдало зробили це до того, як їх основний продукт закінчився. Адже зрозуміло, що після четвертого сезону «Хлопаків» сюжетних ходів з нашими персонажами лишається не так і багато. А тепер у нас є інші, не менш цікаві герої. Коротше, від мене серіал отримує 5 хомлендерів з 5. Швидше діліться своїми враженнями від перегляду в коментах. Не забувайте підписатись на канал, поставити дзвіночок та залітайте до наших крутих соцмереж. Телеграм тут, інста тут, тікток тут. З вами були Діма Карлаш та наші спецкори Женя Голобородько та Соня Садовська. Все буде як в кіно. Що ти, Фредді? Не страдаєш суперсилою, як у Еми? Коври вроді чисті. У нього стандартна котяча суперсила. Милота!